еозинофільна гранульома ребра. Утворилась внаслідок травми грудної клітки. Само розсмокчеться. Ну, на крайняк почистять хірурги. Нудно. Є ідеї? Православність головного мозку? Згоден. Але це симптом, а не діагноз. Пацієнтка страждала від жорсткого рефлюксу. Печія по-нашому. Вирішила, що боженька їй допоможе, і проковтнула священий хрестик. Чому було одразу не зжерти ікону? Стоп, а чому страждала? Вона що, померла? Ні. Більше того, печія пройшла. Ну, не диво Господнє. Але вона не врахувала те, що православний хрестик зроблений в неправославному Китаї ще з більш неправославного синтетичного сополімеру, який здатен вбирати в себе рідину і збільшуватись в розмірі. Сподіваюся, їй хтось пояснив, що хірургічного втручання з видалення цього непорозуміння можна було уникнути, прийнявши звичайні антациди. Тепер її віра в Бога непохитна. Думаю, наступного разу при мігрені або при температурі вона реально почне гризти ікону. До речі, у мене для тебе подарунок. О, ну навіщо? Тобі не здається, що вони бабські? Вони не бабські, вони унісекс. Ну добре. Тобі не здається, що це бабський унісекс? Перестань, дуже класний запах. Я балдію цього запаху. Чому я не відчуваю тих же емоцій? Дякую за подарунок. My drive just like my ride, no ceiling, no limits. I blow through your whole team and leave a trail of bodies behind me. Looking for the best, they ain't ever put number five. Yeah. Я їй кажу, гостра вагінальна недостатність. Єна, пам'ятаєш, ти мені гроші позичав? Ні. Єна, поверни мій борг. Може, повернуть тільки половину. Давай. Тут вистачить повернути всю суму. Все збив. Знаєш, що не треба. Я не поспішаю. Імпровізував чи знав, що якщо ти при ньому обсупливиш і обсунявиш гроші, він їх не візьме? Знав. Класно. Треба буде запам'ятати. Ігор, а що за бабський запах? Ти часом не цей? Це не бабський запах, це... Ой, не треба мені трусити про унісекс. Так всі педики відмазуються. Тобто ти вважаєш, що я потенційний гей? Я констатую факт. Ну добре. Давай перевіримо. Що? Не думав, що я це колись скажу, я такий радий вас бачити. І тобі доброго ранку, сукач. Сукач? Значить так, до нас прислали практикантів, кожній бригаді достається по одній штуці. Сергійович, ну нащо ти так? У мене і так в бригаді два каляча, куди мені третій? Ну це було образливо. Згоден, не два, а півтора. Відріти такий-сякий толк є. Ти про добре сказав. Ніколи ще не чув кращого докору від потенційного гея. Достойна відповідь. Ну що ж, прекрасна робоча атмосфера. Значить так, приймаємо товар. О, орли! Введіть у курс справи, беріть з собою на виклики і в кінці практики напишете їм характеристики. Як тебе звати? Тарас. Хана, пацану.
Значить, слухай сюди, Тарас. Якщо хочеш хорошу характеристику, то на виклику не заважаєш. Тихенько стоїш і спостерігаєш. А дихати можна? І не задаєш дебільних питань. Ну що, майбутній парамедицини готовий? Готовий. Як звати? Тарас. Я буду звати тебе Григорій. Повіджався, Гріша. Жартує. Погнали на свій клуб. Братан, я бачу, ти тут головний. Є ділова пропозиція. Взагалі-то головний в бригаді я. Уважно. У мене на оцю всю медицину зовсім не стоїть. Коротше, ви мене не напрягаєте, а я вам за це забашляю. Він що, взятку пропонує? А нафіга ти мені духи вчився? Старі хочуть, щоб я був лікарем. І якщо не буду вчитися, вони не будуть давати мені грошей. Що думаєш? Я проти. Ми не повинні йти на поводу в цього мажора. Думаю, що це отличне ділове предложення. З моєї думки, взагалі ніхто не рахується. Мене взагалі хтось чує? Ми згодні. А можна я за рулем? СТП, у цієї тачки один воділа, поняв? Скільки? Хочу нагадати, що давати хабар посадовій особі – це кримінальний злочин. Не треба від мене закриватись. Мені прийдеться про все доповісти балануці. Включи сирену і на наступному повороті різко наліво. Лікарю, ось тут дуже болить. Ви розумієте, я вже два дня нормально посяти не можу. Вітаю. У вас хлопчик. Камінь у вас виходить. А у вас дуже приємні духи. Це не мої. Вибачте, ви не могли б відійти, будь ласка? Я не хочу, щоб мене мацав якийсь гей. Я хочу, щоб мене доглянув... О, ось цей. Він серед вас виглядає самим розумним. Це практикант, він вам нічим не допоможе. У вас камінь, його треба дістати. Зараз дамо вам спазмолітик і госпіталізуємо. Давати спазмолітик в даній ситуації буде помилкою. Пацієнт приймає антигістамінні препарати. В його випадку ми не знаємо, яка в нього може бути реакція на спазмолітик. Так в мене кожного року алергія на цвіт. Найбезпечніше буде прикласти гарячу грілку. Це розширить сечовіт і зменшить біль. О, а я казав, що він серед вас самий розумний. Гриша гарно спрацював. Вчиться бездарі. Що ти раденький такий, за вушком почухати? Бігом в машину. Слухай, Ден, треба по дорозі додому заїхати. Я перевдягнусь і душ прийму. З такими темпами я тебе ввечері на побачення запрошу. А хворий? Нічого страшного, почекай. Ми геї. Дуже мстивий народ. Капець у вас робота. Приїжджати до всяких ненормальних баб, у яких температура 37,7. Бувають і реально складні виклики. Вам за це ніхрена не платять? Взагалі-то нам платять. Ой, слухай, те, що вам платять, то не гроші. А я поняв, хто ви. Ви вилетіло з голови, а? Альтруїсти. А, точно! Ну ото прибиті на всю голову. У вас обідня перерва хоч є? Якщо викликів немає, то є. Я знаю класний рестик недалеко звідси. Зайдемо? Я пригощаю. Зараз в третього запитаємо. Їсти будеш? Мені зараз не до обіду. І ви навіть не уявляєте, що на вас чекає, коли ми повернемось. Він не голодний. Ви чули мене чи ні? Що розбай? Куда? Сергій! Та мама не вчила, що чуже брати погано. Що?
Подобається парфум? Який парфум? Ну як який? Той, що в руках у тебе. Хочеш продам? Скільки? 500. Ігорчик, чого так дорого? Це ж модні духи, Сергійович, це унісекс. Будеш брати чи ні? Добре, я тобі на карточку скину. Не скинеш. Треба вірити людям, Ігорчик. Людям, може, й треба, а ти ні. Що, зайшов? Що? Заходив чого? А, ні, нічого. А що ти так нерідний, нічого не їстиш? Тут все, як ти любиш, кошарно. За дурні бабки. Я не збираюсь потакати вашим ницим бажанням. Ого, а чого це ти заговорив, як Шекспір? Єне, я хочу, щоб ти повернув мій борг. Чого він у вас нервовий такий? Ну, з бабами проблема. Ніхто не дає? Братан, це взагалі не проблема. Один дзвінок і прийдуть такі богині. Немає в мене ніяких проблем. І якщо треба, я сам можу позвонити туди, куди треба. Тоді чого такий нервовий? Єна, ось номер моєї картки. Я чекаю гроші до вечора. А як телефон ти знайшла? Не проблема. Я на ось історії хвороб з другої та сьомої поклади до всіх. Подобаються мої духи? Ні, вони бабські. Чого не бабські? Це унісекс. Я на що це знаю? Жіноча заздрість. В неї ж таких немає. Добре показав себе на виклику. Але у кожної дії є свої наслідки. Перестаньте. Я ж був правий. Які тут можуть бути наслідки, ага? Наслідки стоять у тебе за спиною. Ох, Ріта, каву будеш? Я принес. Сидіти. Я хотіла поговорити про те, що сьогодні відбулось. Вважаю, що втручатися в роботу бригади швидкої медичної допомоги на виклику практиканту не можна. А я вважаю, що можна. Який дерзкий гімнер. Ти розумієш, там був не медичний манекен, а реально жива людина. І якщо б ти зробив помилку, вона могла стати фатальною. Взагалі-то, помилку мало не допустила ти. А я реально врятував людину. Ще не факт, що у пацієнта могла проявитися алергія на спазмолітики. Факт. Заключення з лабораторії. Я йду на червоний диплом. І хочу, щоб ти знала, що за весь час навчання я не допустив жодної помилки. Ігор, ти вважаєш це нормально? Я дивлюся, у вас є дике бажання помірятись червоними дипломами. Пропоную вирішити цей спір на медбатлі. Я шукаю двох пацієнтів. Хто перший призначає лікування і ставить діагноз, в того червоний диплом червоніший. Навіть буряковий. Ну а як? Згодна. О, Тьомка, пацани! Ми Костіку подружку купили. Костік, знайомся. Це Галюся. Я тобі гроші на карту вкинув, бачив? Бачу. Давай, щоб не було претензій, ти мені розписку напишеш, я тобі нічого не довжен. Без проблем. Дав той підпис. Тьомочка, ми про тебе не забули. Гля. Я хочу
тою бабою в тебе точно все вийде. Ми назвали її Яна. Пірсинг зробиш, волоси покрасиш. Пацани, на свою мову договору я виконав. Тепер ваша черга. А отут є невеличка проблемка. Характеристика без мого підпису як старшого в бригаді – просто набір літер. А я її хер вам підпишу. А нам твій підпис не потрібен. Він у нас вже є. І в лівому кутку, в синіх трусах. Я перепрошую, я не в синіх. Це не має значення. Ясно. Претендент на звання абсолютного чемпіона ниркових коляк Григорій. В правому кутку, в червоних стрінгах, абсолютний. Стрінги. Абсолютно без трусів, абсолютний чемпіон з виїдання мозку Ріта. Можна без цих приколів? Не псуй момент. Let's get ready to rumble! Ти отримуєш 43-річну любительку шаурми. З'їла на базарі шаурму, блювота, пронос, гострі болі в животі. Ти отримуєш 40-річного хворого з виразкою шлунку. Неп'ючий, температура, судоми, шуми в легенях. На все про все у вас 4 години. Шульга, треба поговорити. Так, закрили вуха. Не можна дітям з слабенькою психікою слухати, як мама за щось кричить на татка. Оу, це що в нас, шлюбні ігри, як у левів? А я тепер що, маю понюхати твою попку? Чому ти не пахнеш парфумами, які я тобі подарувала? Не знаю, може вивітрилось. Чому тоді ними пахне баланутца? Я не знаю, я баланутцу не нюхав. Так я не зрозумів, а чого це ти нюхаєш баланутцю? Я так розумію, тобі взагалі від мене нічого не потрібно. Ну, перестань. А секс? Іншої відповіді я від тебе і не очікувала. Сергійович, у нас проблема. Що? Що сталося? Перевірка з міністерства? Сергійович, гальмуй. Парфуми, які я тобі продав, треба повернути назад. Ха. І як ти собі це уявляєш? Як, Сергійович? Я тобі повертаю гроші, ти мені парфуми. Ні, Ігорчик, так справи не робляться. Скільки? 3000. Скільки, Сергійович? Та май совість, ти що? Ти ж молдаванин, а не єврей. Тим паче, це бабські духи. Це унісекс, Ігорчик. І раз ти в них такий зацікавлений, значить вони тобі потрібні. А тут чого б мені не заробити? Сергійович, ну май совість, ну. Ну, добре, добре. 2000. І тільки тому, що ти мій друг. З тобою приємно мати справу, Ігорчик. Пацики, давайте швидше. Секундочку. Це що за фігня? Що значить непрофпридатний? Ми ж домовляли, що ви нормальну характеристику напишете. А ми таку й написали. Слухай, розумієш? Швидка – це така установа, де від кваліфікації лікаря залежить життя людей. А ми не хочемо, щоб люди помирали через ці папірці. Так тоді нахрена я вас возив по цим ресторанам і магазинам? Речі можеш назад повернути. Чеки ми тобі приготували. Вибач, Костік, але Галюсю треба повернути. І ти, Галюся, вибач. Через 2 дні прийдете до терапевта на прийом. Одужуйте. До побачення. Що? Слухай, я тут подумав. Ти абсолютно права, що розсердилась на мене. Не маю себе так вести. Ти даруєш мені подарунки, там ще щось робиш, а я веду себе як егоїст. Це щось типу вибачення? Ну, типу так.
Вибачення прийнято. От і добре. І щоб зафіксувати наше перемир'я, я запрошую тебе на вечерю. Домовились. Значить, після зміни їдемо до мене. Хотів би я побачити його обличчя, коли він читав характеристику. Ви ж з самого початку не збиралися писати характеристику за гроші? Ми ж не придурки. Ні, ну з цим би я поспорив. А чого мені нічого не сказали? Знаючи твою принциповість і чесність, Галіму, ти б одразу розколовся. Ладно. Зате пожерли в другому ресторані на халяву. Будеш що дітям розказати? О, поїхали. У нас серцевий напад. Ой, ні, не сюди. Цю корону абсолютного чемпіона отримує той, хто справився з завданням. Ту-ту-ту-ту-ту. Молодець. Вчасно зробив ЕКГ, призначив лікування. І найголовніше, зміг розпізнати атипову форму інфаркту міокарда, який замаскувався під хронічне отруєння. Да. Тут нічого нема. Я знаю. Я не змогла поставити діагноз і призначити лікування. Як не змогла? Там все гранично зрозуміло. Ускладнений мітигований кір. Я теж так спочатку подумала, але у нього не було характерної висипки. Пацієнт був щеплений. От. Аналізи показали зовсім інше. Я подумала, що це пневмонія. Але не змогла її діагностувати. А потім... Що? Коротше, я програла. Ріта, при чому тут програла? Лікування треба було призначити кілька годин тому. Що ти призначила хворому? Нічого. Ось що буває, якщо вчасно не почати лікування кору. Набрик мозку, який призвів до порушення дихання. Сказали, що він задихнувся у вісні. А мене за дурну ідею тепер тупо посадять. Мені здається, чи він дихає. Гриша, ну послухай. Признавайся! Хто вбив мене? Хто вбив мене? Це не я! Я просто хотів його виграти. А що відбувається? Та цей індивід заради перемоги в суперечці був готовий на все. Спочатку він замінив в історії хвороби інформацію про щеплення. Потім вліз в лабораторію, переписав результати аналізів. Ну і щоб зовсім тебе заплутати, призначив пацієнту анальгетики, що призвело до зниження алергічної реакції на шкірі. Звідки ти це все знаєш? Ден випадково помітив його в лабораторії, коли він переписував результати аналізів. Ну, а далі потрібно було просто йому підіграти. І що нам тепер робити? Якщо, Рітуля, написати чесну і об'єктивну характеристику. Чим ти сьогодні і займайся? Думаю, йому недовго залишилося вчитися в медичному. Воно ж... В якості вибачення за сьогоднішній день я підготував для тебе подарунок. Парфуми. Як незвично. Тобі подобається? Дуже. Ти чогось чекаєш? Ага. Чого? Чого? Чого?
Віталіна, мені потрібно з тобою поговорити. Мені здається, що люди, які нещодавно почали стосунки, перед тим, як... Не перебивай. Перед тим, як дарувати один одному різного роду подарунки, повинні знати один одного трохи краще. От, наприклад, я. Я не полінився, заліз в твою медкарту і дізнався, що в тебе алергія на сандал. Правда. Ефірне масло сандал входить в парфуми, які я тобі подарував. І я, як знаючий і підготовлений чоловік, заздалегідь заготував антигістамін. Щоб врятувати тебе від алергії. Ну, хіба ж я не прелість? Слухай, а не можна було просто сказати, що тобі не сподобались парфуми? А ти б зрозуміла? Ні. Погано ти мене знаєш, Ігорчик. Одна готова. Yeah. Don't it sound so epic? Horns are screaming, I ain't the one you wanna mess with. Use a joke, I ain't the one you wanna jest with. The cavalry about to lock and load the weapons. Riot, riot, we came to riot. Revolution is coming, this the hour. Riot, riot, we came to riot. You hear the crowd, we coming forward, sours. Riot, riot, we came to riot. Привіт! Сподіваюсь, ти не забудеш поставити лайк цьому відео та написати для мене приємний коментар.